У Запоріжжі перепоховали бійця батальйону «Донбас», який 2 роки тому героїчно загинув в Іловайському казані. 22-річний активіст Запорізької самооборони Дмитро Мартіянов на псевдосон. Він добровільцем поїхав на передову. Його побратими пригадують, хлопець дуже переймався, що через слабкий зір його не візьмуть до війська. А він хотів воювати. Так, він очищив оцю таблицю перевірки зору, щоб перейти. Дмитро загинув у серпні 14-го біля Іловайська в сумнозвісному зеленому коридорі, де до останнього прикривав відхід своїх побратимів. Це ми якраз виходили з Іловайського котла, зелений коридор. Якраз багато хлопців, хто там вижив в цьому коридорі, а хлопцям не пощастило. Дмитра Мартіянова, як невідомого бійця, тоді поховали на військовому цвинтарі в Дніпрі. Згодом його вдалося ідентифікувати завдяки тестові ДНК і тепер перевезли до рідного Запоріжжя. Наразі в Україні 203 поховання невідомих солдатів з Донбасу.